Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Єршувець. У кожної історії є своє продовження. Такі реалії нашого сьогоднішнього важкого, а часом і жорстокого життя. Я вже викладав відео про те, як подружня пара з дитиною мандрувала по Закарпатті і поблизу міста Хуст її зупинили на блокпості. При цьому при перевірці документів чоловіка попросили вийти з машини, делікатно його вийняли з машини і повезли в невідомому напрямку. А жінка з дитиною залишилася в невідомому її селі, в автомобілі, водійських. Водійського посвідчення в неї не було, автомобілем вона не могла керувати і, плачучи, викладала відео на усю Україну, де просила їй допомогти і чимось порадити. При цьому вона повідомила, що чоловіка, начебто, повезли в ТЦК міста Хуст. А сьогодні нове віде... відео від цієї дівчини, де вона з, з таким виразом обличчя, якимось таким трошки. Недобрим. Вибачається перед Хуським ТЦК і каже, що ні до кого претензій немає. Що я вам скажу? Тут і ясно. Просто ясно, що ТЦК Хустки, на якій я в останній час дуже багато скарг, попрацювало з цією молодою жінкою. Попрацювало. І попросило її вибачитись. Я так делікатно кажу: попрацювало і попросило її вибачитись. Що тут прокоментувати? Коментарі тут зайві. Жінка молода, дівчина молода, жаліється на ТЦК і буквально через 24 години просить у нього вибачитися. ТЦК друга держава в державі Україна. Вона може все. Вона може нагнути. Вона може заставити вибачитися після того, як сама ж нагнула. З вами український історик та журналіст Ір Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі!